Лариса Денисенко, «Сарабанда банди Сари», роман. Видавництво «Нора Друк», Київ, 2008 рік. Читає Віктор Власенко. Щонайменше про ідеальний ранок, неідеальні шлюби, колишніх однокурсниць та родинний склеп. R. Yours and Kalman. Коли я вранці дивлюся на свою кавоварку, мені здається, що я нафтовий магнат. Ось воно, моє чорне золото. Спочатку повільно, а потім дуже швидко наповнює скляний жбанчик. Цікаво, новоспечені нафтові магнати куштують свою нафту? Чи смакує вона їм, якщо зважити на її вартість? Мені смакує. Я щоранку роблю саме так. Спочатку вдихаю кавовий аромат, потім роблю перший ковток і ставлю філіжанку на стіл. Трохи відчиняю величезне від підлоги до стелі вікно, запалюю цигарку, а тоді повертаюся до кави. Вона вже не така гаряча. І тільки потім можу зробити собі кілька канапок. Коли мій ранок починається інакше, це означає тільки одне – в мене серйозні життєві зміни або проблеми. На своїй кухні я перебуваю щоранку близько години, іноді й більше. За цей час я встигаю випити кілька філіжанок кави, прочитати газету чи розділ якоїсь книжки, випити склянку соку, якщо я не забув його купити, з'їсти кілька канапок з сиром, а якщо є натхнення, зробити та з'їсти яєчню. Часто я вмикаю телевізор з метою почути щось цікаве або корисне, але таке трапляється вкрай рідко. Тобто телевізор я вмикаю майже щоранку, але цікаве чи корисне чув 3 місяці тому. Про це зазначено на ліпутці мого холодильника. Я занотовую все, що мене вражає. Того дня в ранкових новинах розповідали про те, як люди вигодували мале китеня. Мені подобаються кити. Вони мені так подобаються, що, певне, я б не відмовився тримати китеня вдома. Але оскільки це неможливо, в мене немає хатніх тварин. Ймовірно, кити мені подобаються тому, що вони схожі на фонтани. Мені дуже подобаються фонтани. Колись я навіть збирав їхні зображення, потім щось сталося, і я припинив їх збирати. Моя кухня не є кухнею, так думає моя мама, з огляду на кухню тієї квартири, в якій промайнуло моє дитинство і в якій зараз мешкає старість моїх батьків. На моїй кухні цілком можна влаштовувати вечірку для 10 людей, це кухня-кімната. Крім звичайних кухонних меблів, тут є диван, 2 зручні широкі фотелі, стіл і навіть старовинне німецьке піаніно «R. Yours» і «Kalman». Чорне, блискуче, прикрашене 2 канделябрами. Воно мені нагадує родинний склеп. Таке враження, що саме тут знайшли вічний спокій його честь суддя «R. Yours» та відомий автор оперет «Kalman». На цьому склепі є навіть родинний герб, який схожий на слона, індійського раджу, що дивиться в небо, НЛО, радянський супутник. Піаніно – спадок моєї колишньої дружини. Ні я, ні вона не вміємо на ньому грати. Зазвичай на ньому грав, частіше за все, собачий вальс, хтось із наших спільних знайомих. А ще майже всі сперечалися, навіщо цьому піаніно 3-я педаль. Я в цих суперечках ніколи не брав участі, оскільки не знав, навіщо піаніно 1-та та 2-га педаль. Що вже казати про 3-ю. Батько моєї дружини передав мені це піаніно фактично з рук в руки. До моєї дружини він ставився менш обережно, можливо, тому що вона була молодша за піаніно і не така дорога. Коли ми розлучилися, дружина запитала, чи я не заперечую, щоб піаніно поки що постояло в мене. Я категорично заперечував, але воно таки залишилося. Моя дружина була адвокатом, а адвокатів, як відомо, неможливо налякати запереченнями. Мені виповнився 21 рік, коли ми побралися.
З дружиною ми були однолітками та колишніми однокласниками. Між тим, що ти сидиш за однією партою, та тим, що засинаєш в одному ліжку, невелика різниця. Так мені тоді здавалося. Думаю, я просто над цим не замислювався, а надав перевагу людині, тепло руки якої відчував усі 10 років навчання. Дитині ближче фізичне тепло, ніж душевне. Потреба в душевному формується згодом. У школі я був вправнішим за неї учнем. Не можу назвати предмет, з яким би я не міг впоратися. Вона вчилася задовільно, але була дуже активною. Вже в 7 класі їй довіряли проводити уроки миру, виступати на всіх шкільних. Цікаво, що ще в школі я зрозумів, що Інна, так її звуть, цілком може виступати керманичем мого життя. Питання вибору для мене завжди було найскладнішим. Я не міг спокійно визначитися навіть щодо простих речей. Коливався, виснажував себе сумнівами, часто я засинав та прокидався з одним і тим самим мозковим сигналом, від якого мій шлунок, руки та очі ставали вологими, а раптом нічого не вийде. Інна завжди знала, що треба робити і в якій послідовності. На кожне моє запитання «а раптом нічого не вийде» вона настільки щиро відповідала «чого б це?», що я миттєво заспокоювався. Цим своїм вмінням вона зачаровувала навіть моїх батьків, людей доволі усамітнених і інфантильних. Звісно, що після закінчення школи в мене почалося своє, безінкове життя. Не тому, що я цього прагнув, просто вона більше не сиділа поруч зі мною. Вона пішла вчитися на юридичний, я на географічний факультет університету. Траплялося, що ми прокидалися в одному ліжку, так хотіла вона. Але це мало відрізнялося від процесу списування домашнього завдання. Та сама шкільна допомога. Я давав, вона приймала як належне. Пізніше один мій друг скаже, що в такий спосіб в тебе сформувалася типова бабська психологія. Втім, то мені здавалося, що моє післяшкільне життя було безінкове. Насправді всі важливі життєві ситуації не вирішувалися без консультації із нею. А якось вона запитала, а чому б нам не побратися, адже ми чудово розуміємо одне одного і стільки часу спілкуємося. Я сприйняв це її запитання як невідворотне рішення. Наш шлюб був бездітним. Інна хотіла дитину, але ніяк не вагітніла. Поки не було результатів наших аналізів, вона в усьому звинувачувала мене. Активні сперматозоїди несуться назустріч яйцеклітинам, як життєрадісні собаки, що метелять хвостами. А твої сперматозоїди – сомнамбулічні собаки, що не метелять хвостами, вони хворі. Після цього її зауваження я довго не міг кінчити. Не міг випустити назовні ненажерливу зграю кволих псів. Потім виявилося, що в бездітності винний не я. Напевне, це і стало початком згасання нашого шлюбу. Моїх життєрадісних собак, що метелять хвостами, вона мені пробачити не змогла. «Ви б все одно розлучилися, бо ти нарешті почав прагнути самостійності», – сказав мені приятель. Він мав рацію. Я став успішним дописувачем та аналітиком. Тоді я працював на відому туристичну фірму, готував матеріали для сайту, буклетів, аналітичні записки стосовно місць відпочинку та активного туризму. Мене почали друкувати всі провідні видання, які потребували статей про мандрівні подорожі, звичаї далеких країн, поведінку тварин,
Про все це мені вдавалося писати яскраво. На відміну від постійних шкільних та університетських успіхів, які не додавали впевненості у собі, кар'єрні та творчі перемоги додали в моє тісто якийсь невідомий інгредієнт. З мене почала виліплюватися інша людина. Непомітно для себе я навчився приймати рішення. Я продав однокімнатну квартиру в центрі міста, що дісталася мені від бабці, оформив кредит та придбав сучасне трикімнатне помешкання. Певне, цим я страшенно здивував іншиного батька. Він дивився на мене, як на Ахіла, який зробив зі своєї п'яти щит та меч, бо наступив нею на горло ворога. Інну це дратувало. Ймовірно, так почувається людина, котра все життя правила конем, аж потім з карети вистрибує пан, що ніжився там на подушках, і прибирає віжки до своїх рук. Яка віроломність! Я все розумів, але нічого не міг вдіяти. Її наполеглива активність і надмірний тиск теж почали мене дратувати. Зваж на те, що подвійні літери імені додають людині цілеспрямованості від народження. Це як стукіт клювака. Допоки не приб'є нещасну комаху, доти стукатиме. З нею в тебе було дуже мало шансів. Так казав про Інну мій друг Тимофій. Він не був психологом, але завжди висловлювався з розумінням справи. 7 років шлюбу. Я не міг повірити, що стільки років ми прожили разом. Скільки разів я сказав їй привіт, скільки разів вона побажала мені спокійної ночі, а скільки було «дякую», «прошу», «я тебе не розумію», «вибач», «я не те мав на увазі», «припини це», «зачекай», «остогидло», «не нервуйся через дрібниці», «де моя підзарядка», «що з цим робити», «це не моя провина», «а хто цим повинен опікуватися?» «Третю добу в туалеті немає освіжувача», «стули пельку», «куди поїдемо у відпустку?» «Хто буде доїдати борщ?» «Ти запросив Таню?» «В усьому винний ти», «а я попереджала», «треба було слухати батьків», «навіщо тобі це було потрібно?» «Ти цього ніколи не зрозумієш». Але нас не було. Мабуть, тому, що разом ми ніколи й не жили. Боляче розходитися якраз тоді, коли вона і ти встигли перетворитися на ми, хоча б частково. Це був не наш випадок. Мені здається, що наш шлюб – це вона. Коли ж народився я, як і будь-якій дитині, що зростає, мені захотілося самостійності. І я її отримав. Зараз мені 32. Я звик жити як я. І мені це дуже подобалося. Жити як я. Попри те, що час від часу в моєму житті з'являлася вона, моє життя не перетворювалося на ми. Поки не зустрів Сару. Я підійшов до своєї шафи, відкрив її, довго дивився на сарафан. Схопив пелену та наблизив до свого обличчя. Клаптик блакитного дрібнопелісткового шовку. Це була Сара. Сара була на кухні. На кухні вона була чайною філіжанкою із зображенням веселки, а також 4 брунатними кавовими філіжанками – помаранчевою тарілкою з бордовими хризантемами, початою пляшкою мартіні. Там вона була керамічною тацею з сухофруктами. Там вона була пакетом молока та пачкою вівсяно-фруктової суміші «Старт». Сара сміялася, коли я гриз «Старт» як печиво, запиваючи його кавою. Вона так ніколи не робила.
Сара була у ванній кімнаті. Там вона була засобом догляду за кучерявим волоссям, зубною щіткою, мигдалевою олією, гребінцем та феном. Я відкрив мигдалеву олію, забруднив нею ніс, посміхнувся. Так пахне моє теперішнє щастя. В моїй спальні Сара була нічною шовковою сорочкою, залишеною на приліжковому стільці, срібною рамкою з родинною фотокарткою на підвіконні у товаристві Азалій, подібних на збіговисько американських південок у різнобарвних капелюшках, солом'яним кошиком, де відтепер мешкали мої та її чисті шкарпетки, наші спортивні шорти, її панчохи, трикотажні майки, тонким обручем з золотими камінцями, який перетворював Сару на східну принцесу, а нині золотозубою посмішкою лежав на приліжковій тумбі. Серце Сари мешкало в моєму шлунку. Я щомиті відчував його. Коли я побачив Сару, а сталося це під час групової поїздки менеджерів з туризму та авторів мандрівних репортажів до Праги, я її не впізнав. Щоправда, я взагалі не встиг нічого подумати про струнку жінку з красивим волоссям та пишним бюстом, а от Сара Полонська мене упізнала. «Привіт, піддупнику!» – привіталася вона. І посміхнулася своєю жахливою посмішкою. «Ото вже не думала, що буду зустрічати тебе майже на всіх геотурсайтах. Ах ти ж розбещена, зманіжена дупа! Тобі все-таки вдалося всістися на кілька стільців? Привіт, старий, скільки ж ми не бачились!» Тільки слово «піддупник» допомогло мені збагнути, хто ця незнайомка. Бо піддупником мене називала тільки одна підступна істота – Сара Полонська, моя одногрупниця. Товста, кудлата Сара, котра була схожа на недоглянуту брудну вівцю. А називала вона мене так тому, що під час навчання в університеті я займався плаванням і часто підсовував рушника собі під дупу, сидячи на лекціях. Я був худий, і так мені було зручно. Кістці боляче впиратися у дерево, якщо, звісно, це жива кістка. Першою мою звичку помітила Сара, яка сиділа ліворуч через прохід. Вона поцікавилася, що це я підкладаю. Не знаю, навіщо я тоді сказав правду. Після того я збагатів на кілька прізвиськ – розбещена дупа, піддупник і на тім рушничкові. Я терпіти не міг Сари Полонської. Навіть у допіддупниковий період вона мене дратувала. Таке зі мною траплялося час від часу. Наприклад, я ненавидів мамину плойку. Навіть двічі намагався її позбутися. Хоча я нею не користувався і мав би бути до неї байдужим або принаймні більш терплячим. Але ні. Я хотів, щоб вона зникла. У мене псувався настрій щоразу, коли я бачив її у ванній кімнаті, де вона звисала на кокетливому провідковому завитку. Одного широке обличчя, а на ньому маленький ніс, наче вона його в когось вкрала. Такі густіві, начебто хтось нарізав папір, щоб зробити бороду паперовому дідусеві. А ще вона була надзвичайно цицьката. Одного разу в жіночому туалеті вона спробувала поставити дві філіжанки з водою на свої цицьки та утримати їх, але облилася. Ха-ха-ха! В школі мене також цікавило, чи можна на ерегованому члені утримати чарку. Але перевіряти цього я не став, досі не знаю, можна чи ні.
хай це зробить хтось інший. От якби Полонська була Полонським, може, вона б тоді й перевірила. Здавалося, доросла жінка, майже дипломований фахівець, а дурепа дурепою. Особисто я був переконаний, що то була просто невдала спроба, бо Сара Полонська своїми величезними цицьками може утримати по дві філіжанки з водою на кожній, а на її дупі чудово вмостився б дволітровий жбан. Ще я пам'ятаю її чорне пальто на кидку. Воно звалося «Летюча миша». Під цим пальто могли б спокійно переховуватися від твердої руки закону з десяток китайців. А ще вона так різко посміхалась, що здавалося, зараз вона розчавить тебе цією посмішкою, як чобіт дощового черв'яка. А ще на одній вечірці, присвяченій дню факультета, я бачив, як Сара Полонська виблювала собі під ноги шматки піци та салату, після чого спокійно продовжувала в тому блювотінні танцювати. Як тільки я усвідомив, що саме вилітає з-під її активних міцних ніг, я побіг до туалету робити те, що зробила вона, не припиняючи танцю. А ще я пам'ятаю, що вона була заміжня, і чоловік у неї був військовим. Пригадую, як іноді він чекав на неї під університетом. Сувора постать у формі біля автомобіля «Москвич» червоного кольору. Мабуть, через колір його машини та форму ми назвали його «Пожежник». Взагалі-то я багато чого пам'ятав про ту Сару Полонську. Від тієї Сари Полонської нинішня Сара взяла тільки бюст. Цього разу він не налякав мене виразністю та розміром, а навпаки притягував погляд. Бюст та манеру посміхатися. Але зараз мені здалося, наче з цією різкою посмішкою до мене наближається не чобіт черв'якодав, а приятель з подарунком в руках. Взагалі, я дуже не любив, коли хтось постійно та різко посміхався, а Сара Полонська робила саме так. Вона посміхалася. Для мене посмішка означала клінічний ідіотизм або знущання, але аж ніяк не гарний настрій, вдачу та доброзичливе ставлення. Припускаю, що з Інною я прожив так довго, тому що вона не посміхалася мені в спину. Але повертаюся до Сари Полонської. Вона схудла на 10 кілограмів. Сказала, що не хоче про це говорити, і посміхнулася. Про свого колишнього чоловіка теж не любила говорити, тільки зауважила, що обов'язково нас познайомить. Не можу сказати, що я дуже зрадів цій перспективі. Волосся її залишилося кипуче кучерявим, але було не чорним, а каштановим. Блищало, переливалося на сонці та причаровувало. На ній був простий білий сарафан та білі шкіряні капці. В цю Сару Полонську, з невідомих мені причин, я закохався до нестями. Сара теж була здивована нашими почуттями. «Піддупнику, як таке взагалі могло статися? Ти міг би подумати про таке?» На це я відповів, що якщо вона продовжуватиме називати мене піддупником, я кликатиму її підцицницею, бо її ледь видно з-під цицьок. Ми реготали, адже пара створювалася чудова – підцицниця та піддупник. Герої чеських мультиплікаційних стрічок – або гриби, або птахи. Наші колеги мандрували Прагою, а ми одне одним. Мені здавалося, що коли ми вчилися, ти мене на дух не зносив, чи не так? – запитала вона. Це було серйозне запитання. Сара поставила його, коли лежала в ліжку, гралася своїм волоссям, підтягувала до себе та цілувала свої округлі коліна. Вона любила націловувати свої коліна. А я шукав у готельному телефонному довіднику номер, щоб замовити сніданок. Я був голим та
Я тоді був одружений, почув я свій голос. Танкий, наче комарина голка, що намагається віднайти дірку у протимоскитній сітці. Я дійсно був тоді одружений. Сара хотіла ще щось запитати, але відволіклася на телефонний дзвінок. Їй телефонувала мама. Потім до цієї розмови вона не поверталася. Про те, що Сара Полонська переїде до мене жити, нам сказав справжній моряк, схожий на фальшивого моряка. Подібний на безробітного актора, який чомусь обрав для свого позатеатрального життя образ моряка. На ньому був червоний светр, з його правого вуха звисав кульчик у вигляді якірця на золотому канаті. Він пив пиво. Його обличчя кольору дубової кори прорали дивні зібгані зморшки. Здавалося, що кожного разу він зібгує їх інакше. «Я моряк, коханчики», – привітався він. «Я моряк, і мені необхідно бачити піну». «Якщо бажаєте, можете пригостити його пивом. Він дійсно моряк», – сказав бармен. До того я думав, що він нічого не помічає за серіалом про відчайдушних домогосподарок. Ми пригостили дійсно моряка пивом, в той час наші серця були сповнені любов'ю до ближнього. «Якщо ви замовите йому ще, він вам поворожить», – поінформував нас бармен. Ці двійко діяли злагоджено, я милувався тим, як бармен витрушує з нас гроші. Пиво ми замовили. Старий льопнув трохи пивної піни на нашій лівій долоні, забуркотів щось, а потім сказав: «Вона до тебе переїде. Незабаром. Треба тепер злизати цю піну, тоді пророцтво справдиться». Я не знаю, чому ми так і зробили. Принаймні, я був доволі бредливий, але ми злизали пиво з долони одне одного. Хто ж раніше почав це робити, я чи Сара? Не пам'ятаю. Інколи мені здається, що я обов'язково повинен це пригадати. Знайомство з батьками Сари відбулося в кінотеатрі. Ми переглядали «Матчпойнт». Там теж частково йшлося про знайомство з батьками. Я говорив Сарі, що бачив цю стрічку, і, на мій погляд, це не найкраще кіно, після перегляду якого слід знайомитися з батьками. Центральний образ – меркантильний зять-убивця, якому до того ж вбивство жінки, з якою він зраджував свою дружину, сходить з рук. «Воно мені треба?» Сара сміялася. Вона сказала, що її батько має чудове почуття гумору. Йому це сподобається, от побачиш. Я почувався не дуже впевнено. Перед цією зустрічю я довго думав, яку обрати тактику – бути балакучим чи стриманим. У мене не було досвіду знайомства з батьками дівчини, адже з батьками моєї колишньої дружини я познайомився в дитинстві. Вони були для мене просто черговими дорослими. Коли я сказав про це Сарі, вона тільки посміялася. «Ну, ти сприймай їх як чергових дорослих, якщо вийде». Батько Сари нагадував мені життєрадісних персонажів зі стрічок Еміра Кустуріці. Він час від часу щось наспівував, навіть переглядаючи стрічку. На нього шипіли, він чемно вибачався та знову наспівував, а його пальці танцювали або в повітрі, або на якійсь поверхні. Цигарка, яку він крутив між вказівним та середнім пальцями, нагадувала гіпертрофовано великий пеніс індійських божків. Я уявив обличчя Сариного батька та обличчя власного батька двома портретами з одним і тим самим підписом – «Батько». Мій батько виглядав більш переконливо батьківськи. Під портретом батька Сари хотілося написати «Волоцюга», «Заслужений артист Молдови Віорел Нега» або навіть «Барток». Я б повірив. На тлі рухливого батька Сарина мати виглядала дівчинкою на гойдалці.
Її так швидко розгойдують, що неможливо розгледіти, якою вона є. Це було дуже дивно, бо Сарина мати була крупною жінкою, але я встигав сприймати її тільки фрагментарно. Великий пухкий рот, голос оперного тенора, у профіль її зачіска нагадувала чорний місяць. Я помітив, що спідниця в неї була закоротка, як для таких форм та віку, а погляд звабливий. Вона любила жоржини та родинні свята. У будь-якому випадку з батьками Сари мені було легше, ніж із власними. Здавалося, вони були цілком мною задоволені. Але найпевніше, вони були просто цілком задоволені одне одним та життям. Коли Сара запитала, чи познайомлю я її зі своїми батьками, я знітився. «Слухай, а тобі дуже цього хочеться?» Я не знав, наприклад, друзів батька та подружок мами. Можливо, моя пам'ять тримала на довгих повідках їхні імена, але то були імена без наповнення. Як кінострічки, які тебе не зацікавили. За назвою ти розумієш, що колись переглядав їх, але про що вони чи хто там грає, пригадати неможливо. Батьки, звісно, були знайомі з Інною та її батьками, а також з Тимофієм та його матір'ю. Цьому сприяли шкільні батьківські збори, але стосунки ні з Інною, ні з Тімом, а тим паче з їхніми батьками, не підтримували. Якщо уявити собі родину, наприклад, столовим сервізом, то мій родинний сервіз складається з випадкових предметів. Може, нас і з'єднує подібний візерунок чи колір, але то і усе. Та все нормально. Я ж усвідомлюю, що в усіх різні традиції. Не всі родини такі, як наша. Ми ж викопана циркова династія. Кожний передає щось іншому. Якби ми дресирували левів, то й леви товклися б у нашій вітальні. Ми завжди показуємо одне одному щось новеньке та цікавеньке. Сара сміялася та підморгувала. Я дивувався, що мене це не обурює, хоча усвідомлював, її родина сприйматиме мене як атракціон. З Сарою взагалі було дуже легко. Попервах я постійно чекав, от зараз вона щось не те промовить, от зараз я її ображу, от зараз вона щось зробить, і ми посваримося. Вона робила та говорила багато чого. Наприклад, постійно вивертала фільтри з використаною кавою у рукомийник, чого я терпіти не міг. Саро, хіба важко викидати це у смітник чи туалет? Зважна те, що я могла б підкладати це в твої азалії та вирощувати дрозофілів, або розкладати цю казкову суміш по твоїх шкарпетках, або навіть робити три кубки і в якусь із них ховати твій ідіотський перстеник. Тоді б ти побігав. Натомість я просто забиваю рукомийник пресованою кавою. Велике діло, його завжди можна прочистити. Ми не сварилися. Коли я щось робив не так, вона просто сміялася та говорила: «Ех, піддупник». Коли вона щось робила не так, я цілував її або вдавав, що зараз придушу. За тиждень після повернення з Праги ми почали жити разом. Вона до мене переїхала. Збулося пророцтво на пивній піні чеського моряка. Вже третій день вона перебувала в Мексиці, куди поїхала перевірити кілька турів, і я сумував. Раса-раса-раса-раса-ра-ра. Повернутися вона мала за 2 тижні. Стандартний тур, я часто бував у таких. Я міг би поїхати з нею, але через термінові замовлення був вимушений залишитися вдома. Зараз я закінчив свій звичайний довгий сніданок у 5 філіжанок кави
і почав збиратися. Слід було вирушати в місто на зустріч. Я набрав її номер. Абонент тимчасово недоступний. «Саро, йди геть», – сказав я вголос. Вона причаїлася серед кураги, чорносливу та кешлю. Сарині солодощі, щоб не їсти тістечок та не гладшати. Я посміхнувся та вгриз горішок. Повертався додому у піднесеному настрої, незважаючи на те, що абонент Сара й далі був недосяжним. Мені замовили великий матеріал про китів. А я ж обожнював китів та дельфінів. Дельфінів та китів. Хоча насправді дельфіни – це і є кити. «Чудовий день! Який чудовий день!» – крутилася в моїй голові платівка. Я вже витяг ключа, аж почув, що з моєї квартири лунає музика. Ключ впав. Я дійсно чув музику. І то була не просто музика, музика телевізора, якого забули вимкнути, або сіді, ні. Хтось в моїй квартирі грав на родинному склепі «Ер Йорс» і «Кальман». Помилявся та перегравав. Говорять, що коли ти зустрічаєш привида, ти холонеш. Я не холонув. У мене було таке враження, що хтось починає підсмажувати мої кишки. Спекотно і гаряче. От як мені було. Саме так я почувався, коли мені робили наркоз. Я колись насміхався над Інною у відповідь на її розповідь про привида Маяковського. У дівоцтві Інна з подругами ворожили, викликаючи дух померлого поета, щоб поставити перед ним кілька запитань щодо їхнього майбутнього. У відповідь на моє зауваження, що той стілець давно був зламаний і аби як склеєний Інниним батьком, Інна спрямовувала на мене злий погляд. «Не лізь в це, ти на цьому ніц не розумієшся», – говорила вона. Після цього вночі я чула, як хтось натискує на одну чи дві клавіші піаніно, а одного разу хтось зіграв маленьку п'єску. Це був він, Маяковський. Наше піаніно йому про щось нагадувало. Можливо, воно якось пов'язане з Лілею Брік. Я в це не вірив. Крім того, коли піаніно потрапило до мене, на ньому ніхто потойбічний не грав. «Маяковський, Інно», – заявив я, завчасно переглянувши всю дотичну інформацію в інтернеті, – «не вмів грати на піаніно». «Вмів», – уперто стверджувала вона. «Звідки ти знаєш, що він не вмів грати?» «Бо ніде про це не говориться». «А навіщо про це говорити окремо?» «Тоді всі освічені люди вміли грати на музичних інструментах», – впевнено доводила Інна. «Майже всі його жінки вміли грати на піаніно. От він і навчився. Він грав для Лілі Брік». «Нісенітниці», – невпевнено озивався я, починаючи сумніватися. «Я завжди сумнівався». «Ні, це не нісенітниці», – наполягала Інна безсумнівна. «Як навчитися такої впевненості? Якби я був державою, то, певне, мене б розірвали на частини власні міжусобиці». Інна була абсолютною монархією. За таких умов їй залишалося одне – стерегтися підступних родичів, які пнуться щомиті вкинути отруту в твій яблучний сік або в запечену качку, та не забувати про юних терористів, що майструють вибухівку по підвалах. В собі, в своїй короні та монарших правах вона була цілком впевненою. І от тепер я стою за своїми дверима,
А він, Володимир Маяковський, поет та палкий трибун, грає в моїй квартирі на родинному склепі «Ер Йорс» і «Кальман». Чому саме сьогодні? Хоча, дякувати Богу, добре, що не вночі. Я не знав, що робити. Мовчки стояв перед дверима та палав усіма своїми нутрощами. Але двері відкрилися. Мені здається, що я зарипів. На мене розгублено глипав кремезний чоловік з кучерявим волоссям. Я відразу впізнав його. То був рідний дядько Сари, брат її батька. Він був серед тих, чий портрет наразі мешкав у срібній рамочці на моєму підвіконні. Як же ж його звати? О, це ви, отже, ви вже повернулися. Так, повернувся вже, сказав я. Вибачте, я поспішаю, але там Еміль, він вам все пояснить. Всього найкращого, Павле. Всього найкращого, Гестапо. Він подивився на мене з докором. Знаєте, я не думаю, що використання мого родинного прізвиська допоможе побудувати нам з вами родинні стосунки, Павле. Я теж так не думав, але не міг пригадати його ім'я, хоча те, що він Гестапо, пам'ятав чудово. Вибачте, я це ненавмисно, сказав я. Він академічно хитнув головою. От коли я зайшов до хати, то пригадав. Геннадій Станіславович Полонський, от як його звали. Гестапо. Улюблений дядечко Сари. А на склепі грає, наскільки я зрозумів, двоюрідний брат Сари, Еміль. Добре, але цікаво, чому цей двоюрідний брат грає в мене на кухні, а його батько, який виходить з моєї квартири, говорить мені, що поспішає і зникає без пояснень. Я пішов на кухню. Немов пацюк на жахливі звуки, які незнайомий мені Еміль вичавлював з родинного склепу «Ер Йорс» і «Кальман». Щонайменше про чужу дитину, чужого чоловіка, чужого собаку та сарабанду для струнного оркестру та фортепіано Генделя. Але то я так подумав, що спокійно зайду та попрямую на кухню. Дістатися кухні мені заважало гарчання з-під підлоги. Може, Маяковський і грав на піаніно, хто його знає, але гарчати – це навіть для нього занадто, заспокоював себе я. Якщо добряче поміркувати, можна дійти цілком. «Еміль?» – поцікавився я в нього про всяк випадок. Він загавкав. Між тим грати ніхто не припиняв. То була мерзотна гра, наче в склепі прийшов до тями Кальман, який порушував гармонію цього твору, ласуючи окремими нотами. Наприклад, «Мі» або «Сі». Ці ноти, як мені здавалося, можуть смакувати Кальману. «Грррр!» – почув я. Рухатися собака мені не дозволяв. Але я все одно спробував рухатися, зрештою то був мій дім. І дарма. Почув я, Господи милий. У мене було таке враження, що я розчавив немовля або порося, або щось ще лагідне, тепле, м'яке. Собака обурено загавкав, він перегородив мені дорогу і не припиняв гавкати. Але мене трохи попустило, і я збагнув, що наступив на гумову гидоту з пискавкою всередині. «Еміль!» – заволав я. «Навіщо здіймати такий галас? Ідіть сюди!» – почув я відповідь. «Я не можу!» – зауважив я. «Тут невідомий мені собака. Террі, фу, террі, то є свій!» Музикувати малий негідник не припиняв.
«Свій – то є фу, чужий – то є ням-ням», – пояснив я собаці. Він метельнув хвостом та пішов на кухню, клацаючи пазурями по моїй плитчастій підлозі. У пащі звір тримав гумову Гидоту. Гидота навіть пискнути боялася. І я її розумів. Я зайшов і побачив його, Еміля. Щоправда, спочатку я побачив обруч Сари з камінцями в нього на голові. Це вже занадто, подумав я. Малий продовжував грати. Знай собі, сидів казковим принцем і пробігав своїми щупальцями по клавішах. «Привіт», – сказав я. «Привіт», – відповів він. «Еміль, наскільки я розумію». «Ти це не розумієш, тобі про це сказав мій батько, я чув». «Добре. Може, припиниш грати, поговоримо?» «Не можу, мені ще 15 хвилин, у мене все розраховано. За тиждень академічний концерт, я повинен бути в формі». «Що за Гидоту ти виконуєш? Це навіть не музика, а казна що. І, до речі, зніми, будь ласка, обруч Сари. Мені не подобається, коли хтось бере її речі». Мене це направду дратувало. Ні, я розумію, що 21 сторіччя є 21 сторіччям, нікуди не сховайся від цього, якщо вчасно не помер. І Девід Бекхем привчив таких от малих тягати на голові дівчачі прибамбаси. Хоча якби в моєму класі хтось примудрився нап'ялити собі на голову таке, мав би клопіт. Але з іншого боку, хіба Девід вчив їх брати чуже? «Ти про обруч? Він мій». У нього було темне та хвилясте волосся. Доволі довге. Маленький принц. Я придивився, малий не брехав, скло камінців було іншого кольору. «Добре, твій то твій. Вибач, відразу не збагнув. Я не дуже розуміюся на обручах». «То грати ти не припиниш? Я ж тобі казав, у мене академічний концерт, у мене режим. Ти б за таких умов припинив грати? Сара, між іншим, не говорила, що ти таке гальмо». «Все доводиться усвідомлювати через власний досвід. Абсолютно неможливо ні на кого покластися». Мені дуже кортіло вліпити йому потиличника, ледь стримувався. Натомість я поліз в шафу, витяг звідти пляшку комрада Барадеро Ан'єхо, темного бурштинного кубинського рому, і добряче приклався до неї без зайвих слів та естецтва. «Ого, ти б обережніше з цим, – почув я. І ледь не захлинувся. У нас був дядя Алік. Насправді його звали Олег, але всі його кликали Аліком, тому що той був пияком. Так от, він теж починав пити посеред важкого дня, навіть не з пляшки, як ти, а культурно, з чарки або склянки. А потім таки допився. Всі обов'язково допиваються. Коли викликали витверезників, вони його присипляли, а ще робили усілякі уколи та крапельниці. А на стіл викладали фігулки кубками, наче в гудзиковій крамниці, щоб він вранці пив. Після того, як вони здерли з родини дяді Аліка грошву за виклик, дядько Алік спав більше доби і ні до кого не чіплявся. Але він міг вмерти, захлинутися власною слиною. Тому за ним треба було постійно наглядати. Звісно, що тітці Іраїді, вже не кажучи про Стелку, це їхня з дядьком Аліком дочка, вона вміє п'яткою чухати. Ну, приблизно як на нічній рибалці, коли всі допилися до чортів. Поставили різінку, самі вклалися, де Бог розстелив, а раптом клюнув лящ зелень. Тут Еміль припинив грати. Під час його розповіді я зміг ковтнути благодатної рідини тільки раз.
«Ну от, я закінчив», – повідомив мені малий. «То давай тепер обідати». «Що ти грав?» «Зі мною таке трапляється. Я, як той собака, що досі вовтузився з гумовою гидотою. Коли мене муляє якесь питання, я ніколи не позбудуся його, поки не з'ясую, що і як». «Ти не хочеш обідати?» «Хочу і буду, але я в тебе питаю, що за гидоту ти грав?» «Я виконував не гидоту. Бачу, що ти не розбираєшся не лише в обручах, а й в музиці. Це сарабанда для струнного оркестру та фортепіано Генделя. Воно звучить трохи дивно для вуха, непідготованого якісною музикою. Це тому, що я виконую тільки партію фортепіано. Всі інші партії тут виконувати нема кому. Немає струнників. Ти ж не струнник. До речі, партитуру для фортепіано прописали згодом. Гендель цього не робив. Може, й робив, але завуальовано. Ніхто цього точно не знає. Така сама історія, як зі словами. От слово «шоколад». Спробуй промовити його. Воно дуже соковите. «Шоколад». Але як воно звучатиме, якщо в ньому будуть тільки «ша», «ка», «де», «ш», «к», «д»? Не звучить. І «о-о» не звучить. А от «ла» звучить. Та це радше виняток, ніж правило. Тільки коли з'єднуєш ці літери в одне слово, воно грає на повну силу, розумієш? Знаєш, в мене є фантастичний запис цього твору. Я можу тобі зараз поставити і заграти. Коли грати з оркестром, сприймається зовсім інакше. Дякую іншим разом. Швидко відповів я, бо весь цей час думав про те, що сучасні діти – це пекло. Хто навчив його так потякати? Хто навчив його вважати, що його думки можуть цікавити когось у цьому світі? Я, великий грішник, але в такі моменти починав міркувати, що коли я й матиму дитину, вона буде німою. Прости мене, Господи, сам не знаю, що кажу. Тепер можна обідати? Можна, але мені для цього треба повернутися в коридор. Я мовчав, малий також. Малий вміє мовчати, коли йому самому цього хочеться. Він влаштовувався на моєму улюбленому фотелі. «А чого ти не йдеш? Тебе провести чи що?» «Собака». «Собака? Так, собака, твій. Він не дає мені спокійно пересуватися хатою». «Оближ, я ж сказав йому, що ти свій. Йому цього досить, він тебе не чіпатиме. Террі не гальмо якесь». Іронізує над мною, от мала потвора. «А навіщо тобі в коридор? Там пакунок з харчами, я дещо купив. Немає нічого їсти». «Ну, за це не турбуйся, мама з нами передала їжу. Ми ж не орда якась, ми вміємо віддячувати за гостинність. Крім того, Сара розповідала, що ви зазвичай їсте. Це нормально. Мені й таткові потрібне інше харчування, збалансоване та поживне». «Цікаво, а що ще йому розповідала Сара?» Тим часом я відкрив холодильник і ледве не втратив свідомість. Було від чого. Вранці в холодильнику можна було помітити пакунок молока, пакунок соку, бліду сирну нарізку в пакувальній плівці, банку шпротів, брикет з фуа-гра, пластикове пакування з помідорчиками черрі, кріпець, що був подібний на хвіст змученого лошати, та два зелених яблука, бо я не їм яблука іншого кольору. Це й усе. Зараз там стояли задкові судки, дві маленькі каструльки, глечик, якісь піраміди, закутані білими серветками. «То що ти купив?» – поцікавилася мала ненажера Еміль. «Власне, нічого такого», – сказав я. «Я купив сосиски 200 грамів». Малий шурхотів на кухні. «Зараз спробуєш мамчиних знаменитих коробчиків, тушкованих з морквичкою, чорносливом та волоськими горіхами. Смакота, тобі таке й не снилося.
Він витяг глечика. Солодка риба? Мені, слава Богу, не сниться солодка риба. Ні, пікантна. Я таке їсти не міг, Еміль насолоджувався. Він дудлив мій сік. Вранці соку в мене не буде, якщо я не зайду по нього в магазин. Цікаво, чи має це покоління хоч краплину поваги до дорослих людей? Так і сказав. Я не міг пригадати ім'я твого батька. Я з ним навіть не знайомий, суворо пробуркотів я. Собака відірвався від очей мого коропа та подивився в мої очі. Собака мене не схвалював. Він пустив слину на мою босу ногу. Якщо постійно притискувати нігті до долоні, долоні прикрасять рвані пунктирні лінії. Ну, міг би обійтися будь-яким з неперсоніфікованих звернень. Отакої. Звідки вони набираються таких слів? Я забув неперсоніфіковані звернення. Окрім того, це неввічливо. Набагато ввічливіше, ніж використовувати деякі персоніфіковані. Можу собі уявити, як зрадів батько. Гестапо, це ж треба. І це йому каже людина, яка живе з Сарою. І це йому каже людина, яку можна назвати дупа. Промовиш ще одну гидоту на мою адресу, підеш геть. Плювати я хотів на те, що ти двоюрідний брат Сари, зауважив я. Улюблений двоюрідний брат. Вона мене дуже любить, бо з мене вийдуть люди. Так вважають всі ті, до думки яких я дослухаюся. А чого ти обурюєшся? Я використав твій метод спілкування. Тебе звуть Павло Дудник, правда? Я був вимушений з цим погодитися, бо дійсно звався Павлом Дудником. Павло Дудник. От ми і маємо. Ду-па. Дудник Павло. Па-ду-па. Гарно? Та сама гра, що і з гестапо, навіть краще. Малий почав реготати, морквинка у вигляді зірки пляцнулася на мої кахляні стіни. Треба завжди спочатку приміряти на себе, а потім цькувати інших. Він неймовірно тішився власною дотепністю. «А тебе часом у школі Амелі не кличуть?» – лагідно запитав я. «Ти що?» Я вчуся в математичній школі. Більшість з моїх однокласників – євреї, зрозуміло? Ні, що це за пояснення? Ти хочеш сказати, що малі єврейські математики не дивляться французьких комедій і не можуть дражнити хлопчика на ім'я Еміль дівчачим ім'ям Амелі? Єврейські математики багато чого дивляться і багато чого бачать. Дражнитися вони також вміють, але вони не витрачають свій дорогоцінний час та не використовують свій розвинутий мозок на такі тупощі. Я хочу вбити Еміля Геннадійовича Полонського. Про це слід обов'язково написати на моєму холодильнику. Я витяг мобільний, щоб зв'язатися із Сарою. Ти Сару набираєш? Вона не відповідатиме до завтра. Вони пішли в таку місцину, де немає зв'язку. Вона попереджала, щоб ми не хвилювалися. Мене вона не попереджала. Ти такий дивний. Дуже влучний висновок. Це тому, що я не їм солодких коропів? Ні. Це тому, що ти не питаєш, що я тут роблю. Що тут роблю я і Террі, і що тут робитиме мій батько, коли повернеться з роботи? А слід про це запитати. Тобто будь-яка нормальна людина обов'язково запитала б. А він також буде тут щось робити, твій батько, поцікавився я. Звісно.
Розумієш, справа в тому, що в нас ремонт. Я мовчав. Тому мама придумала, що вона займатиметься ремонтом, а нам треба десь його перечекати, бо батькові необхідно думати та працювати в спокійній обстановці, а мені вчитися та грати. Я тобі вже казав про академічний концерт, розумієш? Ну, а Террі з нами, бо він спокійний собака, хоча ремонтників не любить. Крім того, шкідливо собаці дихати різним лаком. А мамі не шкідливо дихати лаком? Шкідливо. Тому вона буде жити у Насті та Ромка. Це хто? Це батьки Сари. Ти що, не в курсі? Батько Сари – брат мого батька. Чорти забирай, це в мене вилетіло з голови. Знаю. Перевіряв, чи ти говориш саме про них. А ви втрьох чому там не житимете? Який ти марудний. Я ж тобі говорив про академічний концерт, про спокій. Говорив? От. Мені необхідно піаніно, а батькові спокій. Тому нам краще перебувати в квартирі, де є піаніно та відносний спокій. Сара говорила, що піаніно є в тебе, а Террі завжди там, де батько. Тільки не зараз. Що не зараз? Зараз тут батька немає, а Террі є. Я намагався зареготати. Вийшло непереконливо. Дуже смішно, зауважив Еміль. Якщо ти хочеш, щоб Террі тебе слухався, краще зви його Баттерфляй. Це його повне ім'я.